А ми продовжуємо програму «Новини» на телеканалі «Миколаїв». Готуємося до нового року, і не тільки ми, готується багато людей, і сьогодні у нашій студії ті, хто готують свято для інших. Отже, Жовтневий район – один з найактивніших у культурному плані, якщо дозволите мені так сказати, шановні друзі. Отже, у нас в гостях директор Жовтневого районного організаційно-методичного центру Катерина Мірзаян і завідувач сектору культури Жовтневої райадміністрації Сергій Гололобов. І не самі, а ось із такою юною красунею, представте її, будь ласка, нашим глядачам. Наша красуня – це Анастасія Антоненко, актриса театрального коллектива «Театр Плюс». Его руководитель этого коллектива Ольга Шевцова работает у нас в методическом центре, а ее коллектив относится к городскому управлению. Но так как Настя имеет непосредственное отношение к Жовтневому району, так как руководитель работает у нас, то мы пригласили Анастасию озвучить рождественское стихотворение нашего земляка Дмитра Кременя. «Богоматерь в снегах». Называется «Богоматерь в снегах». Такое необычное название, которое трогает, я надеюсь, души каждого человека. Отже, Настя, ты с подарунками до нашей студии для наших глядачів. И это только початок для мешканців Жовтневого района. От тебе и твоих юных коллег чимало подарунків уже заготовлено, правда? Так. А ты любишь Новый рік? Дуже люблю. А чому? Чому люблю? Що це для свята? Різдво, Новий рік, Святий Миколай? Це дуже родинні свята, які ми завжди святкуємо разом. І в колективі нашому ми також завжди любимо святкувати ці свята. Саме тому, мені здається, для кожного ці свята вони найулюбленіші. Бо всі вони дуже нас зближують, і всі родину, і всі колективи, і всіх нас, як людей, які мешкають в Україні. Дякую. Ну, а твої старші друзі попрацювали для того, щоб всі мешканці Жовтневого району відчули ось цей подих зимових свят. Що робиться на цій ниві? Хочу зазначити, що калейдоскоп різноманітних зимових свят, новорічних, різдвяних, до Святого Миколая – це неймовірний час для працівників сфери культури. Адже саме вони мають змогу мобілізувати усі свої сили для такої категорії, як діти. Діти – це специфічна психологічна, фізіологічна категорія, і потрібно враховувати усі різноманітні нюанси для того, щоб створити їм справжнє свято. Це прямо науковий підхід. Ну, працюємо. Хочу зазначити, що на виконання обласного розпорядження у Жовтневому районі було створено власне розпорядження, в рамках якого було створено організаційний комітет відносно заходів щодо Святого Миколая, різдвяних і новорічних, до складу якого увійшли абсолютно всі служби Жовтневого району, структурні підрозділи райдержадміністрації. Це і освіта, і культура, і медицина, і соціальний захист, і служби у справах сімей, і служби інформаційні, і внутрішня політика. Тобто весь Жовтневий район долучився до того, щоб максимально і комплексно створити ряд культурно-масових заходів. Настя, ти чуєш? Тобі не страшно? Дивись, скільки дорослих працює заради проведення дитячих свят. Галіна, розрішити до Вони не зіпсують дорослі цього свята? Та ні, мені здається, що вони працюють саме для нас, і якби не вони, то я б зараз була тут. Ти зсередини спостерігаєш, все нормально йде? Так. Галина, я хотіла сказати, що в дитинстві ми чекаємо Нового року, як сказала Настенька, щоб отримати подарунки, щоб виконувалися наші мрії, ми ще віримо в щось незбиточне. А когда мы становимся взрослее, мы понимаем, что мы уже имеем силу творить эти чудеса для маленьких детей. И это также приятно, это также прекрасно дарить чудеса, как и их получать. И я надеюсь, что и Анастасия, и все детки, которые в Жовтневом районе, которых мы затронем в новогодних праздниках, получат частичку вот этого чуда, новогоднего и рождественского чуда. Какие новорічные дива очікують на мешканців, юных мешканців и дорослих також Жовтневого района? Я могу сказать о театре «Плюс», театральный коллектив под руководством Ольги Шевцовой. Этот театр подготовил игровую программу, новогоднюю театрализованную игровую программу по мотивам мультфильма «Головоломки». Если вы знаете, этот мультик вышел недавно, и он в себе заключал истории разных эмоций в человеке. Радость, гнев,
любовь, ненависть, и как эти эмоции дружили друг с другом, и как они соревновались друг с другом. И на основе этого мультфильма была построена игровая программа, которая, разумеется, задействует тоже разные эмоциональные сферы ребенка, и ребенок учится управлять гневом, правильно использовать радость. И мне кажется, это еще и поучительная будет программа, и развлекательная, и поучительная. И мы гордимся такими нашими артистами, актрисами, актерами, которые в таком юном возрасте смогли донести, я считаю, достаточно сложный материал игровой. Де и коли можно будет побачить эту выставу? Наш театр заказывали разные села Жовтневого района. И у нас составлен график, по которому театр выезжает с гастролями. Вот первый из них, где будет Сергей Николаевич? Один из перших заходів з нашим театром – це буде Українківський будинок культури. Да. На цьому тижні, 24-го числа, в Українківському будинку культури буде продемонстрована оця ігрова повчальна програма. Угу. Щодо інших... Мешканці району, я хочу зауважити, щоб не забули і не оминули своєю увагою, діти готуються, актори, актриси готуються і готують подарунок для вас, а вам потрібно стежити за афішами, так? Так. Хочу ще зазначити, що враховуючи той факт, що Жовтневий район безпосередньо це села, селища, селище міського типу, то всі заходи безпосередньо відбуваються у тій місцевості. Заходи різноманітних форм. Це і вечори відпочинку, це і централізовані дійства, це і концертні програми, це і вікторини, це і заказ різноманітних артистів із міста Миколаєва. До цих заходів, що розпочалися вже з 14 грудня і будуть продовжуватися і на Новий рік, і на Різдво, тобто аж до Водохреща, до 19-22 числа, усі заходи будуть відбуватися у цій місцевості. І до них залучені і будинки культури, і сільські клуби, і бібліотеки, і дитячі музичні школи, і філії дитячих музичних шкіл. Будинки культури і сільські клуби проводять ці заходи спільно з загальноосвітніми школами, спільно вже, з дошкільними навчальними закладами. Вже проводять, так? Вже проводять. У нас є фоторепортаж на цю тему, ви розповідаєте, а ми подивимося фотографії, як малюки вже почали зустрічати новорічні свята. Отже, де відбуваються ці події і такі малеча радіє вже. До вашої уваги фотокартки із Жовтневого району, де показані безпосередньо Лиманівський дошкільний навчальний заклад разом з Лиманівським будинком культури. Це демонстрація Новомиколаївського будинку культури. На сцені було вперше до новорічних свят підготовлено прем'єру двох новорічних казок, і вони на загал широкої публіки Новомиколаївського села були показані. Тобто дітки, які живуть за межами міста, не залишаються без уваги, мають змогу проявити свої таланти, показати себе на маленькій, але великій для них сцені і порадіти разом зі своїми родинами і професіоналами. Безпосередньо, враховуючи специфіку Жовтневого району, як і Миколаївського, відсутність територіального адміністративного центру, уся позиція і Жовтневої райдержадміністрації, і Жовтневої райради направлена саме на те, щоб максимально приблизити соціально-культурні послуги до населення, що проживають у сільській та селищній місцевості. Тому всі районні заходи, заходи міжрайонного рівня ми безпосередньо проводимо на території сільських селищних рад, на території сільських селищних будинків культури. А як зустрічають люди ось ці заходи? Ну, дуже гарно. Вони настільки відкриті, настільки чисті люди. Я не знаю, вони... Чекають вас? Очень. Для них это такой праздник. Мы все знаем, не будем лукавить, что жизнь в городе и жизнь в селе отличается, что в селе это работа, труд, это земля, это хозяйство. И для людей культурно-массовое мероприятие – это, знаете, это как очень большое событие. Это мы в городе балованы. То один концерт, то другой концерт. Приехал тот артист, этот артист. А для жителей сельской местности это большое событие. И нам приятно, что наша работа не проходит зря, и она оценена на должном уровне. И это нас подстёгивает. Конечно, так? Это всегда полные залы, это всегда гром аплодисментов, это слова благодарности, вот, которые нас
стимулирует к более продуктивной работе, к более глубокой, что ли, работе, чтобы жители района не были, ну, как бы ограничены, да, в продукті культурно-масовому. Я хочу ще зазначити, що на початку грудня був розроблений графік новорічних різдвяних заходів, де продемонстровано, який захід, о котрій годині буде безпосередньо в тому чи іншому населеному пункті. Він був розміщений на офіційному сайті Жовтневої райдержадміністрації, в районній газеті «Вісник Жовтневщини» і на соціальних сторінках тих чи інших закладів у мережі інтернет. Також хочу зазначити, що дуже активно до новорічних свят готувалося і їх проводить і впроваджує своїми відвідинами керівництво Жовтневої райради і райдержадміністрації. Голова Жовтневої райдержадміністрації Вікторій Віктор Москаленко, голова Жовтневої райради Ігор Семенович Матвеєв, заступник голови райради Тетяна Петрівна Коновалова безпосередньо з керівниками колегами інших служб відвідують ці заходи і вручають різноманітні подарунки тим чи іншим категоріям населення. Безпосередньо в цьому приймає активну участь управління соціального захисту, яким було підготовлено безпосередньо смаколики, і керівництво вручає на культурно-масових заходах і ще певним особливим категоріям дітей, які потребують особливої уваги, оці безпосередні сувеніри, смаколики, цукерки. Ну і, звичайно, актори несуть тепло своїх сердець. І що, Настя, я хочу запитати, перед тим, як ти будеш зараз виступати і читати поезію нашого шановного Дмитра Дмитровича Кременя, що ти відчуваєш, коли виходиш до людей, виходиш на сцену, бачиш очі, бачиш повний зал? Мені дуже подобається читати, особливо коли я читаю нашого співвітчизника вірші, тому що, ви знаєте, у наш час вони несуть щось особливе. І в нашому театрі взагалі ми дуже часто звертаємо увагу саме на поезію наших співвітчизників. А ще й коли вони новорічні, то вони мають якийсь особливий сенс. Ну що, просимо Настю зробити нашим глядачам ось такий подарунок. Настю, виходь до нашої сцени, до нашої ялинки, просимо. Серед зим'я іграється птах, чорний ворон, колючі дати. Божа матір бреде у снігах, Божа. Відлунала за обрієм радість нова, Божий син народився, і чути вертепу, богорівні, спасенні, великі слова, хай летять во спасіння великого степу. Богоматір в снігах, слава Господу й небу, що зібрало колядників свято Різдва, згинуть Ірод, Пилат і здолаєм ганебу. І в сніги попливем, і не раз, і не два упадемо і встанем, і золото, і синь понад нами причиста, розп'ятий син. І різдвяна свіча просяває в тумані, грає чаша церковна по мнозі і вин, і недолю вже спитує з чаші до дна на Інгулі віці, в Крижані і Ордані. Дякую, Настя. Дякую, чудові слова. Дякую, що знайшли таку поезію Дмитра Дмитровича. І він, я думаю, пишається, як і твої батьки пишаються тобою. І у завершенні хотів би сказати, що враховуючи той факт, що працівники сфери культури – специфічні люди, і одне із функцій, що вони виконують – дарувати свято і радість іншим людям, ми про своїх працівників ніколи не забуваємо. 28 грудня ми створюємо безпосереднє свято для тих, хто робить свято. Як би парадоксально це не звучало. Ми їм підготували один творчий подарунок, що буде у центрі нашого міста. Не можу сказати, тому що вони, мабуть, також нас будуть бачити. Хай для них це буде таємниця. І це сюрприз. Сюрприз. Підготували їм декілька подаруночків, так що безпосередньо свято для них підготували. І ще
казати, не казати. Казати, казати. Разом з райдержадміністрацією найактивніші працівники сфери культури до новорічних та різдвяних свят отримують невеличкі премії. Ось таку інформацію важливу я витягнула із наших гостей. Готуються до свята Жовтневщина. І ми бажаємо всім мешканцям Миколаївської області, нашої країни, веселих свят. І зустрічайте Новий рік у злагоді з собою та оточуючим світом. Мирного вам неба і веселого настрою. Дякую, друзі. Гарного і вам свята, і великих премій. Дякую.